Вже наступного тижня, 16 по 20 червня, у Тернополі відбудеться одна з найбільших мистецьких подій України – фестиваль «Ї». Цьогорічним гаслом «Усім своїм бути» після річної перерви, поціновуючи мистецтва, знову запрошують на поетичні марафони, літературні зустрічі, перформанси, музичні виступи та кінопокази. Минулого року 8-й фестиваль не відбувся, тому цьогоріч, на щастя, буде проводитися 8-й мистецький фестиваль «Ї». Ми декілька разів були змушені переносити дати мистецького фестивалю «Ї», тому просимо шанувальників та відвідувачів і всіх, хто купив і придбав квитки на мистецький фестиваль «Ї», відповідно, вибачення через незручності. Але фестиваль готується. Перший день фестивалю буде пов'язаний з літературою. Зустрічі відбуватимуться на двох локаціях. Це бібліотека «Літературне Тернопілля», і ми робимо акцент саме на авторах і представниках з Тернопільщини. Також це локація на пошті, де будуть поетичні марафони і слеми. Другий день присвячений перегляду кінофільмів, відзнятих на основі літературних творів. Серед стрічок «Чорний ворон», «Ваш Василь», «З України до Голлівуду» та «Однокласники». Показ прийде у Палаці кіно. Наступні три основні дні пройдуть у драматичному театрі. На літературній сцені виступатимуть відомі автори, серед яких Юрій Андрухович, Дара Корній, Сергій Жадан. Приїдуть у Тернопіль і закордонні письменники. У нас буде троє гостей з Польщі. Завдяки підтримці Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку до нас приїдуть автори. Це, зокрема, Зімович Черик і Конрад Янчура – це сучасні польські письменники, письменник та репортажист. І феноменальна особистість для польської та української культур – це Юстина Соболевська, яка написала біографічну книжку про Корнеля Філіповича. Особливість цієї особистості в тому, що цей автор, який входить до одного з до переліку одних з найвидатніших письменників 20-го століття Польщі. Для поціновувачів лялькового театру в програмі передбачена вистава. Також у рамках фестивалю буде багато музики. Виступлять відомі гурти, серед яких Джевелін, Вів'єн Морт, Калуш. Аби потрапити на основну локацію фестивалю Трамтеатр, потрібно придбати квиток. На решту локацій вхід вільний. Ми вже останні 4 роки працюємо активно з пільговими категоріями наших учасників. Це люди, які мають посвідчення учасника бойових дій, це пенсіонери, а також люди з інвалідністю зможуть отримати 12 років. З батьками зможуть отримати квитки безкоштовно. Потрібно, власне, аби лише написати нам повідомлення і скористатися цією можливістю, але знову ж таки прошу не зволікати, тому що карантинні обмеження працюють таким чином, що ми можемо забезпечити відвідування тільки 2/3 за кожного залу. За словами начальниці міського управління культури Світлани Козелко, цей фестиваль – одна з найважливіших культурних подій України, тому місцева влада підтримує його проведення і запрошує усіх відвідати. Обов'язково мають відвідати свої, тобто свої ті, хто є шанувальниками цього фестивалю. І хто, хоча б раз побувавши на цьому фестивалі, мабуть, буде приходити щорічно. Тому що такий драйвовий і гарний фестиваль, як цей, він завжди залишається в серці. Тому запрошую всіх. Придбати квитки на основну локацію ще можна. Щоб відвідати безкоштовні події, потрібно попередньо зареєструватися у Google формі, яка розміщена на офіційній сторінці мистецького фестивалю «Ї» у Facebook.